Друзі, всім привіт, доброго вечора. Я Тарас Мельчаковський. Знаєте, от фактично тиждень завершується. Був той тиждень насичений багатьма подіями. По-перше, ви, можливо, бачили, що ми долучили нову учасницю нашого колективу. Це Богданка Федишин. Талановита, просто неймовірно талановита дівчинка, яка має супер академічний вокал, і яка стала переможницею нашого конкурсу «Співаємо серцем», і для якої ми будемо записувати композицію, яку вона собі вибрала за кошти проєкту «Наш світ», так як було домовлено. Так що ми працюємо, друзі, працюємо активно і працюємо плідно. І хочу ще сказати таку, знаєте, невеличку ремарку, тому що ми живемо в часи такі, які живемо дійсно, часи коронавірусу і так далі. Як громадський активіст і проста людина, хочу сказати на рахунок вакцинації, дійсно, що поки що я ще не вакцинований, я над цим питанням думаю, але вважаю, що ні держава, ні хто інший не має добровільно примусово заставляти людей вакцинуватися. Це має бути перевірено, має людина здати всі необхідні аналізи, а вже потім вакцинуватися. Тому що деколи буває таке, що лікарі навіть не перевіряють, чи температура є в людини, чи противопоказання, головне, набивають статистику. Тому ми за вакцинацію, але не добровільно примусову, а в рамках медичних показників. Це моя позиція і позиція простої людини, і так якби громадського активіста, і просто звичайного співака і так далі. Тому, друзі, ось така реальність. І дякую всім за увагу. Будемо на зв'язку, працюємо далі.